Держава також має збільшити підтримку тваринництва та забезпечити селян дешевими кредитами на техніку. Про це під час зустрічі з фермерами на Вінниччині заявив лідер радикальної партії. Напередодні Дня працівників сільського господарства політик привітав аграріїв зі святом та пообіцяв, що і надалі підтримуватиме заборону на продаж сільхозземель іноземцям, а також буде забезпечувати селян державними дотаціями і захищати від рейдерства. Я ініціював зміни до Конституції про те, щоб записати у Конституції України, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Щоб державна політика була наших вітчизняних сільгоспвиробників, щоб заборонити продавати землю іноземцям, щоб власниками української землі були українські селяни. І оце умови для того, щоб розквітло село і були робочі місця в селі. Продаж землі – це безробіття, це батратство.